Берлінського музею, за підтримки Лувру, відбувається така надзвичайна акція. Напередодні Міжнародного дня музею, який 15 травня, 17 травня, від заходу сонця до світанку, кожен музей Європи переживає особливі хвилини. В музеї відчиняють свої двері, там відбуваються маскаради, бали, костюмовані концерти, вернісажі, зустрічі. Відбувається щось надзвичайне. Надзвичайна аура сходить над кожним музеєм. Цього року до цієї акції приєднується художній музей. Але я хочу поінформувати, шановне товариство, що сьогодні, що в цю хвилину відбувається в Європі. В цю хвилину в музеї Прадо оживають полотна Веласкеса. Художники-модельєри Прадо підготували костюмовану акцію неймовірної краси, коли оживають картини, персонажі полотен, і відбувається неймовірне костюмоване дійство в залах Веласкеса. Так само неймовірні акції відбуваються в Луврі. Лувр освітлений звідусіль, осяяний багатьма проміннями і промінчиками, сонячні зайчики вихоплюють його з темряви і перетворюють на щось казкове. Там сьогодні відбувається неймовірна акція в залі стародавнього Єгипту, відбувається бал, відбуваються різноманітні презентації різноманітних виставок. Тобто на високому рівні Париж святкує переддень Дня музею. В Празі фаетони розвозять відвідувачів музеїв, шанувальників мистецтва, шанувальників історії, гостей Праги від музею до музею. Кожен музей представляє свою експозицію, кожен музей вітає відвідувачів своїми акціями, в числі яких гумористичні, цікаві інсталяції, цікаві перформанси сучасні, і поряд із цим вистави, містерії, доби середньовіччя буквально оживають на площах перед музеями прадавньої Русі. Москва сучасна. Від музею до музею також курсують таксі, освітлені вулиці, величезні кошти коштують, величезні гроші коштують квитки, вхід у ці музеї і на ці свята. Балами зустрічає Петербург цей день, і ми сьогодні також зустрічаємо достатньо урочисто, достатньо на високій ноті. Згадуючи про це свято і міркуючи про нього, плануючи щось створити, з чимось потішити наших друзів, ми планували, ми довго виважували, шукали якісь форми, щоб зацікавити наших друзів і наших відвідувачів, і потішити їх якимись цікавими акціями. В цей час мені згадувались слова такого нашого поета, сучасного поета, якого дуже добре знають, до речі, в Європі, мало знають у нас в Україні. Поета, який другий після Веслави Шимборської, Нобелівського лауреата, отримав премію пен-клубу, Нобелівського пен-клубу за поезію. І ось такими віршами, такими рядками я б хотіла привітати вас також. Як багато, багато зірок поросло очеретом. Десь там на одній із них місячними барвами водять хороводи опеньки, притрушені цинамоном. В таку ніч відкриваються найбільші оперні театри. Для тих, хто не спить, Елла Фіцджеральд мажеться глиною голубою. Як би я хотів повернутися тим зоряним шляхом назад, поорати ще теплий пил. Ніколи, ніколи не сумуватиму, чисто як верба, низенько над водою. Але сьогодні в нашому музеї ніхто не сумуватиме,
Сьогодні в мене таке враження, що посміхаються наші картини, адже це твори із палаців, це твори, для яких те середовище, той духовний стан, який відбувається сьогодні, є органічним, звичним. У мене таке враження, що посміхається Василь Костянтин Островський, символ нашого заходу, символ нашої вечірки, меценат, великий українець, представник великого роду. Наш святий Єронин на полотні Рібери також став більш спокійним і більш усміхненим. Я бажаю всім гарного настрою, гарного натхнення і чекаю до входу у наш зал. Разом із вами будемо зустрічати прекрасний колектив, який потішить нас оперою «Лисинка», постановкою опери «Лисинка» «Ноктюрн». Це Сергій Бень і його група, його майстерня, вокальна майстерня «Лучано». Наразі оркестр. Thank you.
так безкрай. А все ж прибраний слід до чаю. Ой, лягай вночі, вставай до світа. І так морочні в очі літ. І настав. Не до речі. Чорт знає, що роблять ці пани. Якісь малюнки он старечі поприщіпляли до стіни. Ще й обтирається чортовиння. Це голісіньке каміння, ну голісіньке ж немов на сміх. Щось глянути їй Богу гріх. А чи не лупче бі зробили? Пішли в неділю на товчок. В блискучих рамцях накупили рожевих ловків. Панночок. Чи як дарує мій дружочок? Послідній нонішній деньочок. Або купальщиця з води. Оце малюнки, хоч куди. Оці кумедні поторочі. Кому здались вони на що? Повитріщало он як очі. Старе, негідне, казна що. Уже бирами ці дубові, та порубать дали на дрова. Самі ж старечі малюнки порізати на ганчірки. Чекай!
Thank you.
Thank you.
щоб я сам на полі сичі і сором мої скривала кров. Вже смерть мені кипіла звичі, а в серці ще жила любов. З людей страшна чорніла рана, святе пошуття.
інтелігенції, яка намагалась приєднати українську культуру до світового контексту, до світового рівня. Вона актуальна і сьогодні, як і на актуальні ідеї, які сповідував Микола Лисенко, і Людмила Старицька, і інтелігенція їхнього кола. І я все ж таки хочу ще раз представити вам виконавців і покликати сюди Сергія Беня, організатора. Університету імені Лесі Українки. Хочу представити вам Сергія Гриньківа, керівника оркестру. Мені надзвичайно приємно, що оркестрування фрагментів опери написав Ігор Гриньків, в певній мірі долучившись до праці Миколи Лисенка. Ви бачили, яке блискуче. Велике задоволення, справді, надзвичайно велике задоволення. Я слухаю оперу вже, напевно, декілька разів, чула її репетиції. Отримувала я від гри на піаніно Ольга Бейн. І актори – це молоді, талановита молодь, молоді учасники вокальної майстерні Лучано. Ось це перед вами Сергій Голощук. Перепрошую, Олександр Голощук. Олександр, можна я долучуся? Прошу, долучитися, бо я мені всі. Я їх краще знаю просто. Краще знаю, бо це мої студенти. Ну я почну з Ані Раєвої, от яка мені закінчує цього року наш університет, яка є актрисою нашого театру. От вона якби так якби робить кроки і в драмі, і в опері, і, тобто шукає свого місця в житті. Я думаю, що їй вдасться, тому що вона дуже талановита, гарна, молода, перспективна. От, так що, і така, бачите, якщо ви помітили, така справжня свіркунка, дуже така тоненька і золота ниточка. Саша Голощук, я вже так якби не буду тратити багато слів, тому що він вже такий слів не потребує, він вже так якби його знають і не тільки в Луцьку, а й в Одесі, бо він і лауреат є минулого року третьої премії Всеукраїнської олімпіади з співу. От він якраз є от такий хороший хлопець. Ну, цього року він в естраді теж там наробив шуму в Одесі, от, і має диплом, дипломат, так? А, і на Рівненщині, а я, до речі, про Рівненщину ще не встиг знати. Друга премія в Рівному, шоу «Західний регіон» зараз. Ну, але так, це теж таке поєднання естради, ну і класики там, нікуди не дінешся. Ну, про Олю ми вже говорили, так. Ну, Інна – це наша зірка, вона теж, вона володар гран-при якраз в Рівному. Раз от на шоу «Західний регіон», я не знаю, скільки років назад? Рік. Прекрасно. Соломія Сидун – це людина, яка якби тішиться мистецтвом, по-перше. По-друге, вона є учасницею нашого університетського театру «Гармидер». От бачите, це такий. Аня Зарицька – це моя теж студентка, але зараз вона вже аспірантка і викладач нашого університету. От, і дуже талановита, дуже перспективна, серйозна вчителька. Ну і Зоя Михайлівна Навроцька. Вона зробила все, що ми сьогодні вночі не спали. Дякую. Оркестр, каменний оркестр нашого університету, керівник
Ігор Гринькіп'ян, оце це теж. Виконавці, контрабас. Олег Лизик, Петрович, правильно це сказати. Ну і Петровські Жанна і хлопці, які вже пішли. Напевно, що так. Ну ще раз поаплодуємо. Старатися робити це все краще і краще. Ну а сьогодні ми від щирості це зробили ну, серед ночі, так от як Бог дав, як і ми, як ми могли. Браво. Мені приємно щось здійснювати, звершувати за підтримки своїх працівників, які всі є надзвичайно творчими людьми, надзвичайно закоханими в мистецтво, які люблять свої стіни, які люблять свої картини, які люблять мистецтво. Але ми маємо також і друзів нашого музею. Ми отримуємо допомогу і натхнення від наших шанувальників, які часто приходять до нас, які підтримують нас, які стимулюють нас до праці. Ми маємо шанувальників, які реально підтримують і допомагають нам. І ми б хотіли сьогодні подякувати нашим друзям в наш день. Але Святослав Євгенович є справжнім куратором нашого музею. Він буває на всіх наших виставках. Він контролює і допомагає нашу роботу і стимулює нас до здійснення. Дякую. Буває, але не всіх. Але я хочу присутності всіх. Зовка не просто не подивилася на години, вже 15 хвилин тої доби, яка минула. А сьогодні в неї день народження. Та я від усіх присутніх хочу її привітати за народження, побажати їй того оптимізму, віри, і той енергії, яка в неї є, що набагато мало на тебе. Пан Анатолій Грицюк, голова Волинської обласної ради, також присутній сьогодні у нас. І ми причисляємо також до друзів музею. І... від усієї душі хочу вас привітати із днем народження, побажати щастя, здоров'я. І знаю і розумію, скільки добрих, милих справ, які притаманні вам, ви робите для культури нашого Волинського краю. Так що хай Господь вас благословляє і всього вам найкраще. Шановні пані і панове, я розумію, знаю, що це приміщення вимагає обов'язково фінансування, і я гарантую, що Волинська обласна влада обов'язково зробить помітний і потужний крок, щоб ми гордилися художнім музеєм. Я вас щиро сьогодні вітаю із Днем музеїв. Радий тому, що ми сьогодні відпочиваємо. Я вперше на такому заході. І просто, ви знаєте, відпочиваю тілом і душею. Спасибі вам всім. Спасибі.
допомагає нам і словом, і ділом в нашій роботі. Я хочу рахувати, що це аванс на майбутнє. Бо все-таки ми маємо зробити, Анатолій Петрович, правда, і Славенич теж підтримує, маємо зробити ще дуже багато музейній галузі, для того, щоб я так з радістю спокійної душею прийняв цю нагороду. Але зараз це аванс. Добре? Володимир Ільич, але це свято сьогоднішнє не відбулося б також без вашої допомоги. Так що дуже дякую вам. Добре, я теж вас вітаю. Я абсолютно з повною відповідальністю і з певністю скажу, що якби були всі такі працівники музеїв, то в нас в музейній галузі ніколи б не було проблем. І в державі, і на нашій Волині. Скільки вже цікавих проєктів Зоя Михайлівна зробила як голова спілки народних майстрів обласного осередку. І дуже багато зробила вже як господиня цього прекрасного музею. Хай вам щастить, Зоя Михайлівна, з днем народження, з днем музеїв і нових перемог і звершень. Дякую. Дякую. Також слово подяки. Подяку голові Луцької міської ради пану Шибі Богдану Павловичу, який також є прихильником нашого музею, який багато робить для нашого музею. І, зокрема, для нашого сьогоднішнього заходу він також зробив достатньо багато. І ось піаніно таке чудове, якому ми так радіємо, це ми можемо подякувати ще раз. Так, вітаю найцінніший шедевр нашого музею. З днем народження. Войтович Віталій Михайлович, людина, яка надзвичайно любить мистецтво, яка любить Україну, любить українську культуру, яка намагається багато зробити для української культури, яка має багато цікавих ідей, яка вже зорганізувала, є представником такого серйозної громадської організації шанувальників мистецтва. І я також вам вдячна за дружбу, за підтримку. Художній музей вам висловлює свою подяку. Дякую завжди за честь допомогти, підтримати такі заходи. Тому що тільки можна подякувати Богу за це, що є можливість допомогти. І що ті гроші, які даються, йдуть на користь, і йдуть на розвиток духовності. Тому що, коли народ знає світле минуле, він буде заслуховувати щирого, щасливого майбутнього. Дякую, Зоя, за це вечір, за це натхнення, за ту щирість. І хай вам щастить, хай буде все добре. Свято вас! І ще у нас є молоде гарне подружжя. Тут тільки що дуже приємно, що наші друзі приходять в парах. Віталій Михайлович прийшов з Тетяною Вікторівною, яка також є власниця невеличкої колекції і також любить надзвичайно мистецтво і музику. І я думаю, що я Тетяні Вікторівні ось зробила також маленький подарунок. А я хочу також ще представити панству ще одне подружжя – це Петро і Олена Пилипівки. Прошу вас. Дуже мила пара, дуже милі молоді люди, якими я тішуся, які люблять мову понять і мову ідеалів. Я захоплююсь цими людьми, і наш скромний подарунок і вдячність за прихильність до нашого музею – це ось така подяка із портретом князя Василя Костянтина Острозького, який був меценатом, який також дуже багато робив, який є символом захисту української культури. Я вручаю цю гарну. Яка любить наш музей? Як він пані.
компанії «Совія». Дякую всім, що підтримали цей захід. І нам дуже приємно, що у нас була така можливість і хоч невеличкий вклад зробити цю добру справу. Маю надію, що це не останнє. І вам успіхів, процвітання. Хай процвітає ваш. І всім дякую. Нам, і нашим українцям. Цей захід у вас був з року в рік і все масштабніше і масштабніше. Щоб цей початок був такий дуже вдалий. І він пішов багато-багато років з цим музеєм, з поряд з людьми. Дуже дякуємо вам і ще раз вітаємо вас з ним. Сподіваюсь, що наступного року будуть також їздити фаєтони від музею до музею у нас. І всі наші музеї будуть святкувати цю чудову музейну ніч. Але наше свято не закінчується. Наше свято не закінчується, друзі. І ми продовжуємо нашу програму. Ми зараз всі вийдемо на вулицю, де нас очікують наші гості. Це такий блискучий колектив, ансамбль старовинної музики акапелла «Леополіс» зі Львова під керівництвом Романа Стельмащука, які виконають програму творів українського барокко. І ось тоді, напередодні того, як ми підемо і зустрінемося із Романом Стельмащуком і його колективом, я хочу сказати декілька слів про барокко, про українське барокко. Власне, не просто сказати, а зацитувати блискучого українського мистецтвознавства, я б сказала, світило надзвичайно великого масштабу, який нещодавно оприлюднив, видав свою працю «Світло українського барокко». І ось там є причудові слова, і я собі дозволю їх вам зацитувати, як такий невеличкий передмова до того, що ми почуємо надалі. Отже, говорить Анатолій Макаров, це якби барокко не мало жодних інших заслуг перед українським мистецтвом, воно все одно б посіло почесне місце в його історії лише тому, що саме йому судилося найповніше передати притаманний українському національному характерові потяг до святковості, поетичності, смак до яскравих барв, рясного рослинного орнаменту, і що не одразу впадає в око відтінок легкої задуми, ледь відчутного суму, який виникає, припустімо, у травні, коли видима краса світу буйно розквітає, і водночас